Ось, як люблять мого мужа. І чорти забрали. Тварина дерьмо не буде до дерьма йти. О Боже. Вже забери її. Не ти забрав, то не докорюємо. Та давайте йдіть уже. Вляглась. Вляглась на руку. Те бач. Ну, що таке? Проганюй, Женю, так я зніму, як ти проганюєш. Давайте йдіть купатися, йдіть купатися, йдіть купатися. Вже, ну проганяй туди. Моє побіло. Гусенька, А де якась такенька? гусенька. Такий гусак, він сюди стояв. Деякий важкий. Оп. Це гусак. Да. А то мені бачиш гусак. Бач, я ж кажу, вони самі вже Вже їх пизди дають. понімають, коли їм іти. Бач, тут для мене це діло їх пизди дають. Гусеньки. Купайтеся, гусеньки. Купайтесь, хороші. Мать, люди отдыхают. Они тоже більше пробіжні. Їхали куди? В кабаки так. Да. Покатають розказ. І душі підкормити. І в їду не їли без цього. Суші, ресторан. А тут такого нема, ви там літають. Гусеньки. Вас злякали, мої бідні. Ага. Купайтесь, ідіть. Іди, моя дядька, купайся, ти сам менше. Ідіть купайтеся, ідіть. Ідіть купайтеся. Діти там на річці. Угу. Великі тут було раніше. Да, я в такому возрасті на річці З батьками. сама не відпускали мене. У У 3 класі перший раз мене відпустили. На перший раз пустили 12 років. Потім по 2 роки. Ну, то в 9 років. Ну, самого, а якщо ти... І то, Жень, в совєтське время було не так, як зараз. Тоді багато людей на річці було і всі дивилися друг за другом і за дітьми. Да, 90-ті. Да.